Ніде в світі не вивчається російська література настільки масштабно. В чому полягає таємниця російської душі? В тому, що людина виправдовує вбивство. Центральна тема російської літератури – це імперіалізм. Російська література – це приниження інших націй. І я визнаю, що «Майстер і Маргарита» – літературно довершений текст. Чому ми вивчаємо автора тієї країни, яка змусила мене переїхати в інше місто? І я не знайшла відповіді. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну виникло питання, чи нам взагалі потрібно вивчати культуру тієї країни, яка нас знищує. І ось, якщо ми припинимо вивчати в школах російську літературу, що ми втратимо в глобальному сенсі? Ми не тільки в глобальному сенсі, ми і у вузькому сенсі не втратимо абсолютно нічого. Тому що, якщо говорити про російську літературу, то задайте собі питання, а яку літературу вивчали в школах ті солдати, які прийшли в Бучу, в Ірпінь, в Гостомель, які запускають ракети по Харкову, по Кременчуку? На якій літературі вони виросли? Що вони вивчали? Якщо ця література за стільки років, я маю на увазі російська література, виховала вбивць, гвалтівників, мародерів, то чи втратимо ми багато від того, що ми перестанемо її вивчати? Чи є в російській літературі такі автори, які внесли якийсь колосальний вклад інноваторство в світову літературу? Росіяни нам десятиліттями, якщо не століттями, прививали думку, культивували про незамінність російської літератури. Це не так. Вона абсолютно замінна, в дечому навіть вторинна. Якщо брати великого російського, великого в лапках російського поета Пушкіна, він дуже вторинний. Він наслідував в основному Байрона, якого також ми вивчаємо в школі, не в таких обсягах навіть, як Пушкіна. Ось. Тому, якщо брати ті тексти, які зараз вивчаються в школі російських авторів, в кожному із періодів літературних їх можна замінити якісними творами авторів інших країн. А ось, зважаючи на те, що сучасні російські лідери охоче цитують того самого Пушкіна, а Путін зачитує на пам'ять Лермонтова для підняття бойового духу своїх окупаційних військ, то чи є шкода від цього читання російської літератури? Шкода від читання російської літератури полягає в тому, що центральна тема російської літератури – це імперіалізм. Російська література – це приниження інших націй. Це втокмачення в голови те, що інші нації меншовартісні, а росіяни – це така велика нація, яка зараз прийде і принесе вам якусь велику, дуже цінну культуру. А ви там можете собі на хуторах співати на Різдво свої колядочки, але от зараз прийде Лермонтов і розкаже вам про сосну, яка самотньо стоїть там на каменях. Дуже багато залежить від вчителів. І тому дуже мудро з позиції Міністерства освіти і робочі групи, яку вони там сформували, вносити зміни по вилученню російських авторів. Тому що дитина у вільний час не візьме в руки книжку, не прочитає її і не набереться тієї ідеології. Переважно діти читають літературу на уроках української і зарубіжної літератури. І тому зараз від нас дуже багато залежить, що вони будуть читати, як вони будуть читати, як вони будуть це розуміти. Якби ми залишали російських авторів в програмі, то лише для того, аби показати те, як вони оспівують війну, як вони оспівують загарбництво, зверхність і тому подібне. Тобто з такої позиції потрібно підходити до вивчення. З початком повномасштабної війни, ось 24 лютого, від міністерства надійшли оці рекомендації для шкіл, щоб просто не вивчати оці російські твори, які є в програмі. Що там, зокрема, було в цих рекомендаціях, як це обґрунтовували тоді? По-перше, хочу сказати, що дуже багато вчителів ще до цих рекомендацій уже вилучали з програми російських авторів, тому що, на щастя, у нас є так звана варіативна частина в програмі, де ми можемо самі обирати з переліку творів той текст, який би ми хотіли вивчати з дітьми. Але в червні вже робоча група, як я вже говорила, напрацювала ось ці зміни до програми зарубіжної літератури. І зараз повністю всі автори російські будуть вилучені із програми, плюс Пауло Коельо, який підтримав російську агресію. Чи в попередній програмі російські письменники були в програмі шкільній представлені значно більше, ніж письменники будь-якої іншої країни? Загалом, якщо так подивитися на програму, то
десь приблизно 15%, якщо порахувати текстів, які вивчаються в курсі зарубіжної літератури з 5 по 11 клас, це тексти російських авторів або взагалі російські тексти. Якщо, наприклад, берете Іллю Муромця Билину, там автора немає, але текст спрямований на таку російську більшу культуру. Питання задаю риторичне. У яких країнах російська література вивчається в таких самих обсягах, як у нас? Це або пострадянські країни, або африканські, якби це дивно не звучало. Це ті країни, де Росія колись приходила будувати соціалізм. Там вони так вивчають в дуже великих кількостях, саме навіть радянських авторів. Ніде в світі не вивчається російська література настільки масштабно. І вона не вивчається з тієї причини, що велич російської літератури – це міф. Немає оцієї таємниці російської душі. Ну в чому полягає таємниця російської душі? В тому, що людина виправдовує вбивство. Якщо ми говоримо, наприклад, про той самий романтизм, то ми можемо взяти, за приклад, Чехію або Польщу, де є прекрасні тексти, але, на жаль, мало перекладеного. Кого ми знаємо із польських письменників і поетів? Адама Міцкевича, і на цьому закінчується наше розуміння поляків. І зараз сформувалися ті умови, коли нам потрібно вже перекладати ту літературу і вже приносити її в школу, щоб діти розуміли, що слов'янська література не закінчується Україною, Росією і, можливо, ще Білорусю. Подив може викликати те, що, наприклад, у розділі, там, де вивчають байки, поставлено два автора. Античний Езоп, який є зачинателем взагалі такого жанру, як байка. І тут біля нього відразу Крилов російський, який послуговувався, можливо, якимись сюжетами француза Ла Фонтена. Чому тоді Ла Фонтена не вивчали в школі, а взяли цього ж Крилова? Це питання до Міністерства освіти, яке формує навчальні програми. І я думаю, проблема в тому, що при формуванні навчальних програм сучасних користувались попередніми. Ну, тобто спочатку були нульові, потім 90-ті, а в 90-х, ну, давайте візьмемо за основу там щось радянське. Ну, і що у нас було в Радянському Союзі? Крилов. Ну, тобто всі знали байки Крилова. Давайте залишимо, невже він міг там щось погане розказати дітям? Це ж байки. Залишаємо, залишаємо. При цьому Ла Фонтен у нас десь там в тіні ховався. Ми, коли проходили з дітьми тему байки, ми про Ла Фонтена згадуємо. Але ми не розповідаємо, що він там передував Крилову, що Крилов у нього позичав більшість своїх сюжетів. Ми вивчаємо Крилова як такого центрального байкаря. Хоча, знову ж таки, як ви сказали, Ла Фонтен був перед ним, і фактично все, що Крилов нам розказав, він розказав французькою мовою. Я бачу, що, наприклад, з 1992 року програма зарубіжної літератури дуже змінилась, бо в цей час десь менше половини письменників, які вивчали в курсі зарубіжної літератури, були росіянами, але вже через декілька років це вже була чверть у цьому співвідношенні. І тепер ця кількість ще більше зменшується. Як ви думаєте, чому так? Чи це виправдано так? Ми відкриваємо кордони, у нас працює перекладацька школа. Згідно законодавства, ми не можемо вивчати тих авторів, яких немає в українському перекладі. І навіть якщо з'являються прекрасні тексти інших авторів, ми не можемо їх вивчати, поки їх не перекладуть і не зроблять доступними для дітей. Тобто не видадуть якісь або електронні підручники, або паперові книги, які дитина може взяти в бібліотеці, або мати доступ в інтернет. Ми не можемо змусити дитину купувати книгу для того, щоб прочитати якийсь текст. Тобто ці підручники мають бути в доступі. І якраз коли почала працювати перекладацька школа, почали досліджуватися зарубіжні автори, дитяча, підліткова література, вони почали включатися в шкільну програму, тому що вони почали з'являтися в масовому доступі. Дітям це цікаво. Сьогодні взагалі програма тяжіє до осучаснення. Дуже багато, у нас кожного року закінчується вивчення зарубіжної літератури. Це сучасне прочитання текстів. І включено дуже багато сучасних авторів. І як діти дивуються, боже, вони ще живі. Так, живі, нам треба вивчати тих авторів, які сьогодні пишуть, і діти їх розуміють. Тому що дуже багато авторів, особливо для середньої школи, 5, 6, 7 клас, вони залишаються незрозумілими з цієї причини, що вони писали про давні реалії, і діти не встигають на історії вивчити той період, а ми вже починаємо читати текст. І доводиться пояснювати, чому персонажі діють саме так, чому це відбувається саме в таких реаліях, які дуже-дуже чужі для
для дітей. Хоча сьогодні з'являється багато текстів, які включаються в шкільну програму, і вони сучасні. А серед тієї обов'язкової програми до вивчення, як самі учні реагували на цих російських письменників, зважаючи на те, що російська армія перебувала в Криму і на Донбасі? Особисто у мене в моєму класі був хлопчик-переселенець, який при вивченні Пушкіна запитав, чому ми його вивчаємо? Чому ми вивчаємо автора тієї країни, яка змусила мене переїхати в інше місто? І я не знайшла відповіді. Як можна пояснити зараз тим дітям, які не просто змушені переїхати в інше місто, які втратили своїх рідних, які бачили жахи цієї війни, чому ми будемо продовжувати вивчати російських авторів? Як вчительська спільнота сприймає те, що виключають російських письменників з шкільної програми? Чи є хтось, хто кардинально проти або хто кардинально за? Не можу коментувати цю ситуацію, тому що я можу говорити тільки власну позицію. Мені здається, що якщо зараз залишилися ті вчителі, які будуть сумувати за російською літературою і говорити, що ми втратили дуже багато, значить, оці 8 років ми йшли кудись не туди. Щось ми робили не так. І це не так криється в інститутах післядипломної освіти, в тих курсах, які проводили для вчителів зарубіжної літератури. Ось через ці міфи єдиний русський народ і через частину російськомовного населення, яке в Україні є, чи виникає у учнів враження, що російська література – це ж наша рідна література? Чи є в них така впевненість, що російська література є для нас зарубіжною? Наратив про те, що російська література – це братня література і спільно з українською – він існував роками. І він близький для батьків дітей. Діти, як я вже говорила, вони приходять в школу готовими вбирати ті знання, які ми їм дамо. І, власне, ми повинні їм давати знання з позиції, що російська література не просто зарубіжна, вона зараз для нас стає чужою. Але от якщо ми говоримо про те, що було до 2022 року, то тут можна навести приклад із Гоголем або Булгаковим. Мене діти постійно на уроках запитували, чому ми вивчаємо Гоголя і на українській літературі, і на зарубіжній літературі. Тут питання дуже дискусійне і дуже відкрите. І це прекрасно, що Міністерство освіти нарешті перенесло повністю Гоголя на вивчення в українську літературу. Тому що, не дивлячись на те, що у нього є таке відчуття колоніальності в його текстах, все ж він український письменник, він відчував культуру України, він писав про Україну як про якусь самобутню державу. Навіть в межах Росії для нього це була самобутня окрема держава своєю культурою, з традиціями, які він показував у цій своїй збірці про вечори на хуторі біля Диканьки. Але якщо ми говоримо про Булгакова, який також народився в Україні, здавалося би, чому ж його виключили, а Гоголя залишили? Тому що якщо Гоголь відчував себе українцем, хоча і писав російською мовою, і жив у Петербурзі, то Булгаков, він народився росіянином, він народився в родині етнічних росіян. І народившись тут, в Україні, він ставився до цієї держави як до якогось непорозуміння. Він не міг зрозуміти, чому в межах Російської імперії Україна намагається виокремитися. Для нього не існувало якоїсь унікальної української культури. В нього все було великою-великою Росією, і це дуже відчутно і в «Майстрі Маргариті». Тобто з літературної позиції я визнаю, що «Майстер і Маргарита» – літературно довершений текст. Але ідеологію пояснити його сучасним дітям зараз не те, що важко, не треба. Можливо, дитина потім виросте, візьме «Майстер і Маргариту» в руки і захоче сама її прочитати, уже будучи там студентом чи дорослою людиною, їй сподобається – прекрасно. Але в школі ми маємо поки що утриматися від вивчення тих братніх авторів, які при цьому вважали Україну якимось придатком до Російської імперії. Чи є такі твори в програмі зарубіжної літератури, які потрібно вилучити просто негайно? Всі. Всі російські тексти потрібно вилучити. Не треба плакати ні за чим.
От не треба залишати нічого. Якщо ми починаємо щось викорінювати, ми повинні от його викорінити. Знаєте, це як бур'ян. Ти залишаєш щось одне, і воно розростається і розростається. На цьому все. Дякую за розмову. Дякую вам.